Я часто гніваюся і часто заздрю. І я хочу це прибрати. Я, чую це дуже часто в терапії. Люди, якщо ви заздрите або гніваєтеся, або у вас хтось викликає якісь негативні почуття, це нормально. Нас просто в дитинстві вчили, тому що так зручно. Нас вчили бути зручними і все. Це не означає, що ви зараз маєте такими бути. Якщо ви комусь заздрите, то що потрібно зробити? Правильно спитати в себе, чому? Що є в цієї людини і чого немає в мене? І як я можу зробити так, щоб у мене це було? Так само, коли ви гніваєтесь, спитайте в себе, чому? Чи я гніваюсь, тому що мені не подобається ця людина? Чи я взагалі не на людину гніваюсь? Чи я гніваюсь, тому що людина не виправдала моїх очікувань, і людина в цьому не винна? Але переживайте емоції, не притуплюйте їх в собі, просто не топіть. Це погано для вас, це погано буде і для інших, тому що рано чи пізно це буде пух. Все, всім цьомки-бумки.